Окупанти продовжують спонукати до співпраці незалежну релігійну громаду Алушта. У досвіта вдерлися до оселі її очільника Абдула Гафарова. Його дружина нарахувала 6-7 озброєних силовиків, деякі з яких ховали обличчя під масками. Назвався лише один – Руслан Шамбазов, начальник відділу Центру протидії екстремізму та КАТ кримців. Поки нишпорили у кімнатах, Фатма Гафарова хотіла зняти 3 машини окупантів біля воріт її будинку. Звідти, пригадує жінка, вистрибнули силовики і, погрожуючи автоматами, вимагали видалити відео. Мне не разрешали не ходить. Они сказали, сидите в комнате с детьми. Я говорю, я тоже возьму ребенка на руки, буду ходить, смотреть, что делаете. А они мне в грубой форме, зайдите в комнату, скажите своей жене, пусть зайдет в комнату, пусть сидит там. Оглянувши всі приміщення, окупаційні силовики знайшли пару книг з особистої бібліотеки Гафарова, буцімто заборонених в Росії. Голову мусульманської незалежної громади вивезли до окупаційного відділку в Алушті та склали адмінпротокол за нібито розповсюдження екстремістських матеріалів. Утім, схоже, найбільший начальник відділу так званого ЦП Шамбазов хотів особистої розмови з Гафаровим, щоб запропонувати поступитися громадою. Тобто Шамбазов почав зі мною бесідувати насчет того, що происходит в джамі, що нам необхідно прийти к муфтияту, согласовать какие-то с муфтиятом моменты, чтобы у нас был имам от муфтията. Імама від муфтія-колаборанта відрядили до мечеті Юкари-Джамі на минулу п'ятничну молитву, поки справжнього муфтія громади тримали в ізоляторі. А от посланця муфтіяту колаборантів, такого собі Артуро Джа, у цей час супроводжували 2 мікроавтобуси, озброєних автоматами силовиків. Але до громади мечеті вийти він не наважився. Сегодня уже, когда он со мной вел беседу напрямую, Шамбазов, он начал мне говорить, вот скажите джемату, что будет новый имам туда-сюда. Мы говорим, а в чем смысл? Я говорю, в чем смысл мне говорить что-то джемату? Джемат и так все видит, имам есть. Минулого четверга окупаційні силовики прийшли з обшуками до осель одразу 3 членів незалежної релігійної громади Алушта. До окупаційної управи вивезли Вілена Усіїнова, Зінура Апазова та, власне, імама Юсуфа Аширова. За порожніми звинуваченнями кримцям призначили від 2 до 10 діб у буцегарні. Незалежна громада Алушта уже кілька років витримує натиск окупаційного муфтіяту та силовиків. Численні обшуки, арешти та звинувачення у нібито незаконній місіонерській діяльності. А у червні 2021 року саме представники фейкового муфтіяту в оточенні поліцеїв прийшли до Юкари-Джамі з перевірками, але й тоді не схилили громаду. Особливістю цього обшуку стала особиста присутність Руслана Шамбазова. Це колишній співробітник СБУ, який переслідував учасників Революції Гідності, а після окупації Криму присягнув росіянам. Він проводив обшук в оселі делегата Курултаю Едема Дудакова, ініціював переслідування адвоката Еміля Курбєдінова, тортур активіста Рената Парламова та інших кримсько-татарських політв'язнів. Руслан Шамбазов дістав заочний вирок від українського суду минулого року. Тож після звільнення Криму може розраховувати на 10 років в'язниці. Окупанти схопили жителя Криму у власній хаті. ФСБ стверджує, що він співпрацював з українськими спецслужбами та слідкував за переміщенням військ Росгвардії. Також, за версією окупаційних силовиків, бранець, чиє ім'я не називають, збирав дані про російську систему
інженерних споруд та загороджень, призначених для оборони на півострові. В оточенні кількох камуфльованих ФСБівців чоловіка вивезли до окупаційної управи ФСБ у Сімферополі та звинуватили у так званій державній зраді. Українських громадян в окупованому Криму дедалі частіше затримують за фейковими звинуваченнями у нібито державній зраді Росії. Це щонайменше третя подібна справа за останній тиждень. Перед тим ми інформували про арешт жителя Феодосії, який за версією ФСБ передавав українським військовим російські авіаційні запчастини. А напередодні стало відомо про вирок окупаційного Верховного суду Криму колишньому меру Сімеїза. Юрія Ломенка прирекли до 16 років колонії суворого режиму, також звинувативши у державній зраді. Буцімто він приблизно 6 років тому збирав і передавав українським спецслужбам таємні відомості про співробітників ФСБ. Наріман Джелял вийшов на зв'язок. Уперше за 2 місяці йому вдалося написати листа дружині з російської в'язниці у Мінусінську у Сибіру. До цього під час етапування жодних відомостей про місце його перебування не було. Дружина першого заступника голови Меджлісу Лівіза Джелял поділилася листом від бранця. У ньому Наріман Джелял розповідає, що під час перевезення його з Криму мав проблеми зі здоров'ям, мучив кашель і головний біль. Зараз він сам у камері на карантині. Нарікає лише на розлуку з рідними та інформаційну ізоляцію, бо не може дізнаватися про новини у неволі. Допомогти Наріману Джелялу може кожен, підтримавши листом. Написати кримсько-татарському бранцеві можна 2 на тиждень через російську систему тюремного листування. Форма доступна за QR-кодом або ж поштою за адресою на екрані. Усі повідомлення мають бути лише російською мовою, інакше вони не пройдуть тюремну цензуру. Нагадаю, що російські окупанти засудили Нарімана Джеляла до 17 років колонії суворого режиму. Його, а також кримсько-татарських активістів Асана і Азіза Ахтемових назвали організаторами диверсії на газопроводі, який живить російську військову частину у Перевальному під Сімферополем. Жодних совєтських і кіровських, натомість Ічки та Іслям-Терек. Географічним назвам Криму повернуть історичні кримсько-татарською мовою. Це підтвердили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Поки готуються рішення про повернення історичних назв, як того вимагає закон про засудження російської імперської політики, кажуть у відомстві. Також узгоджується майбутнє застосування у назвах кримсько-татарської латинки, яка має бути всюди від медіа та наукових праць до дорожніх знаків і позначок на мапах. Нацкомісія з питань кримсько-татарської мови доручила уряду узгодити деталі з відповідними службами. Змінами опікуватимуться Міністерство інфраструктури разом із Мінреінтеграції, постійним представником президента України в Криму, Інститутом національної пам'яті та Меджлісом кримсько-татарського народу.